Там Давид гуляє. Така чиста вода, бачите? Річка дуже чиста і вода прозора. А цей звук красивий. Ви чуєте це? Послухайте. Ось якийсь камінчик лежить великий. Річка трошечки обміліла, тому вже видно, каміння вже висихає тут, бачите. Бачу, де вони йде. Літаки літають. То я знімаю відео про річку. У тебе трошечки. Що ти тут знайшов цікавого? Це для моєї гри. Ну, це що? Це дві аномалії. Це скло? Так. Да. А ще я там дуже знайшов странну річ. Яку? Хоч покажу. Вон, до речі. Ладно. Що ти там знайшов? Дуже-дуже странна річ. Яку? Я граю, типу, вона, ну, типу, що це аномальний, ну, цей острів аномальний. Мені треба про нього слідування збирати. І я зараз покажу тобі, що я знайшов цікаво. Тут хтось їхав. Це не велик, це якийсь мотоцикл, мабуть, чи скутер, щось таке було. Я навіть знаю, за чим він приїхав, нащо. Отут була така дерев'яна штука, балка якась. Тут вона лежала. І бачиш, от він приїхав і її забрав.
Любав. Ми його звідси все одно не побачимо. Ну, я його не зможу зіснити. Да, він пікірує отак. Ой, пробач. Пішли туди? Ні, я хочу тут. Тут будеш? Там наші речі. Ми переплили, а вірніше перейшли вже. А до речі, кстати, ніхто сюди не приїжджав. Я розгадав цю систему. Хтось переплив чи перейшов. Тут оце лежало бревно. Оце. Його взяли. Да, його взяли. І просто потащили туди, до річки, і потім витащили, і комусь воно знадобилось, мабуть. Я все розгадав, бачиш? Було б цікаво. Не зря в мене в армії називали Шерлоком.